110-річчя української поетеси Олени Теліги відзначили у Бабиному Яру. Подія проходила біля пам'ятного хреста, де у 1942 році поетесу разом з її чоловіком було розстріляно. Вечір злітає на місто, і нема біля мене нікого. Я збираю в єдине намисто всі слова, що почула від нього. Хай на зустріч ідуть мені люди, хай цілує непроханий вітер. Все, що пише він, згадано буде до найменших малесеньких літер. Це вірш Олени Теліги «Тільки вечір спадає на місто», який Катерина Криворучко, дослідниця творчості поетеси, знайшла в архівах у папці іншого поета. Пані Катерина вже 37 років досліджує життєвий шлях Олени Теліги. Каже, що знайшла чимало невідомих фактів про неї. Аби розповісти про це людям, створила музей Олени Теліги в одній із київських шкіл на Серці. Коли я вперше про неї дізналась, я прочитала про неї там перші такі ще дуже скупі відомості, і її перша там поезія «Вечірня пісня». Це було поєднання ніжності, мужності, героїчності. Я стояла і плакала. Вже більше 20 років пані Катерина приходить сюди до пам'ятного хреста, аби вшанувати пам'ять поетеси. Тут взимку 1942 року Олену Телігу та її чоловіка Михайла спочатку катували, а потім і розстріляли члени гестапо. Німці хотіли, аби українка видала їм місця, де знаходились тогочасні націоналісти. Передусім ми говоримо про Олену Телігу як визначного діяча організації українських націоналістів і як одного із символів українського національно-визвольного руху. Бо Олена Теліга загинула не тому, що вона була поетеса, не тому, що вона писала геніальні вірші, а тому, що вона була членом ОУН, тому що вона в складі похідних груп ОУН прийшла в Україну і домагалася української держави. Навіть під зливою кияни прийшли вшанувати пам'ять поетеси. Ми повинні ходити, пам'ять свою історію і людей, які творили цю історію. Тому що завтра нас не буде, будуть наші діти, наші внуки, правнуки, вони будуть це все бачити, вони будуть споминати і будуть пам'ятати про це все, що тут колись було. Це дуже-дуже важливо, тому що це піднімає українську національну свідомість, і наша молодь має знати своїх героїв. Цього року у Бабиному Яру за державний кошт встановили гранітний хрест на згадку про поетесу та жертв розстрілів нацистами. А у серпні має вийти збірка з архівних віршів Теліги під назвою «Душа на сторожі». Організатори заходу кажуть, найбільше їхнє бажання, аби влада виконала свою обіцянку. І у Бабиному Яру таки встановили пам'ятник Олені Телізі.